Розпочинаємо перші півгодини із Костянтином Денисовим, бойцем Легіону Свободи, котрий зараз перебуває і служить, несе службу на Запорізькому напрямку. Саме про цю частину нашого фронту будемо з ним далі спілкуватися. Отже, пане Костянтине, вітаю вас. Доброго дня, вітаю вас, вітаю глядачів і слухачів Радіо НВ. Запорізький напрямок доволі так широко окреслю, зараз повністю обстрілюється, згідно з найбільш свіжим звітом від Генерального штабу Збройних сил України, йшлося про артилерійські обстріли у ранковому якраз веденні по всій лінії від Васильівки до Гуляйполя. Відтак, про що можемо говорити? Що там зараз відбувається, ці артилерійські дуелі? Це підготовка з боку росіян до чогось, чи це радше такий паритет, який триває вже доволі давно? Ну, насправді, росіяни відкрито прагнули захопити всю Запорізьку область, але обламалися вони на території Васильівського району. Так, дійсно, йдуть постійні артилерійські дуелі, чутно їх і в обласному центрі, зокрема. І є низка громад, які постійно обстрілюються з боку російських окупантів. Ну, тих громад, їх приблизно 10-15. Є у нас громади, які росіянами просто під ноль стираються. Це Степногірська, Мошуваха, Оріхів і Гуляйпола. На жаль, там реальна катастрофа, особливо Оріхів і Гуляйполе. Зруйнували, перші місяці вони зруйнували лікарні, будинки культури, приватні забудови. В Гуляйполі вони з якогось дива розбомбили сільськогосподарський ринок. Я не знаю, яких вони там знайшли, нацистів чи бандерівців на тому ринку. Там звичайні собі селяни продавали своє збіжжя, там домашню ковбасу, молоко, яйця. Відповідно, на цих напрямках найважча ситуація, але і наші хлопці, українські захисники, також не дають спокійно спати і почивати на лаврах росіян. Якщо можна так сказати, то от вчора-сьогодні вже бавовна завітала до Енергодару і йде на територію Бердянського району, відповідно. А взагалі, крайні тижні у нас просто фестиваль бавовни в Запорізькій області. Росіянам поприлітало багато куди. Знищено близько 10 складів боєприпасів, набили багато 200-х і 300-х росіян, знищили техніку. Ну, от наслідки такі, що, по-перше, всі лікарні забиті російськими солдатами, пораненими. Довелося росіянам заганяти нові карети швидкої допомоги. Ну, 89 чи 90, якби так, така оцінка нових карет швидкої допомоги підігнали росіяни для того, щоб вивозити своїх уже поранених. Частину вони вивозять на інші окуповані території, тому що, ну, в їхні скупчення, в казарми, грубо кажучи, так, да, поприлітала українська бавовна, відповідно, наробила їм багато шкоди і повибивала їх. Ось цей фестиваль бавовни, як ви кажете, 10 складів, які було знищено з боєприпасами. Чи відчули ви вже прямо пропорційний ефект на інтенсивності обстрілів артилерійських, чи ще ні? На жаль, поки такого немає, кардинального немає. Різниці кардинальної немає. Росіян, на жаль, у них безліміти, вони луплять просто як дурні, накривають з усього, що тільки було таке, що навіть на тому тижні вони піднімали бойову авіацію, давно вже такого не було, обстрілювали громади, територію Оріхівської громади вони з авіації там обстрілювали, відповідно, я ж кажу, що вони, і періодично вони піднімають бойову авіацію в небо, якби там то лякають, то перевіряють, але більше вони вишукують, де українська протиповітряна і протиракетна оборона. Згідно з тими даними, які є публічними, росіяни щось намагалися зробити, ну, назвімо це запорізьким напрямком, хоча фактично, наприклад, Велика Новосілка, населений пункт, це Донецька область, але це межа Запорізької та Донецької областей. Відтак, були спроби росіян прорватися по цьому напрямку, ще раніше трошечки вони пробували прорватися в районі Вугледара. Ці спроби були зупинені, наскільки мені відомо. Відтак, чи продовжують вони робити якісь штурмові дії своїми піхотними частинами, чи радше зараз все відбувається в сенсі артилерійських дуелей?
Ну, дивіться, я скажу те, що бачили на власні очі хлопці з Легіону Свободи на своїх ділянках фронту. Я не буду казати за всю лінію бойового зіткнення. Зараз у них така тактика. Вони формують певні штурмові групи і так стрічкоподібно йдуть по лінії бойового зіткнення, тикають, намагаються знайти слабкі місця в нашій обороні. Десь там, можливо, дивляться, коли там відбувається ротація чи то певних підрозділів, чи що, і якби намагаються просуватися, ну, грубо кажучи, шукають слабкі місця в нашій обороні. Такого фронтального наступу в лоб немає. Тут треба, знову ж таки, сказати, ну, заради об'єктивності, що порозумнішали росіяни, набралися досвіду, і зараз вони так трошки, ну, вже не лізуть настільки нахабно і тупо, прямолінійно. Видно, що там якби рішення ухвалюють такі кадрові офіцери. Так, вони дійсно бросають гарматне м'ясо в бой, але накази і планування цьому м'ясу роблять кадрові російські офіцери. До речі, щодо ворога, який воює навпроти вас, чи є розуміння, які це частини російської армії, чи це кадрові військові, чи кадрові, як ви говорите, вони суто на такому керівному щаблі зараз перебувають, чи ті ж самі мобіки, ну, про Запоріжжя і про присутність там вагнерівців або зеків, таких даних не було, принаймні. Ну, дивіться, насправді тут повний вінігрет. Є ДНРівці, свирепі, злі, вони відрізняються найбільшою жорстокістю, їх заводили в різні громади, вони там вчиняли просто репресії проти цивільного населення, там, ну, з того, що ми отримали інформацію, типу, заходять так і кажуть, ми, типу, 8 років страждали, а тепер ви постраждаєте. Ну, просто зривають злобу на місцевому населенні. Були чмобіки, були так звані батальйони територіальної оборони, Саратов, Ленінградська область, Краснодарський край. Зайшли певні підрозділи з так званого батальйону територіальної оборони Крим. Найбільше, не те, що найбільше, а, скажімо так, найактивніше зросла кількість найманців з Північного Кавказу. Це дагестанці, причому вони як в бойові підрозділи, так і на різні адміністративні посади їх ставлять, кадирівців багато. І також ми бачили представників цієї банди «П'ятнашка», яка воювала проти наших захисників Донецького аеропорту, воювала на інших ділянках Донецького напрямку ще там з 14 чи з 15 року. Я нагадаю, що кістяк цієї банди складають найманці з невизнаної Республіки Абхазії. Вони були помічені нашими хлопцями на території Васильівського району. Якби, ну, я не думаю, що вони з якоюсь гуманітарною місією приїжджали. Скоріш за все, або ділились бойовим досвідом, або вже підшуковували собі якісь позиції. Пане Костянтине, відтак ми розуміємо, що присутність ось таких елементів і бандформувань, фактично, вони негативно, так би мовити, впливають на цивільне населення, яке залишається наше українське на окупованих територіях. Відповідно, є підозра так, що вони зриваються на ньому, розуміючи свої неуспіхи. І, зокрема, у свіжому зведенні Генерального штабу йшлося про те, що окупанти продовжують обшуки населення, зокрема, якраз на Запоріжжі, і основну увагу приділяють мобільним телефонам та смартфонам. А що шукають, що говорять люди, які виїжджають із окупованих територій? Ви знаєте, я вам розкажу таку історію. Значить, спілкувалися ми з однією людиною, прийшли до неї додому робити обшуки. Смартфони якраз вони не тронули, а забрали кнопочні бабушкіні телефони. Тобто іноді логіка їхня, ну, взагалі не зрозуміла. Вони шукають різноманітні месенджери, вважає, ну, що, як вони підозрюють, там, якщо людина підписана на якісь українські канали або такі там не зовсім прокремлівські, вишукують, хто що передає, якби, ну, в них після кожної вдалої військової акції українських партизан чи Збройних сил починається загострення, вони починають робити обшуки, перевертають це догори ногами, якби, ну, але, скажімо так, якщо, ну, от ми аналізуємо, да, інформацію там на окупованих громадах, що, де, як вони проводять обшуки, зазвичай вони все це проводять по наводці.
У них є там або старші по СББ, старші по будинкам, чи квартальні, чи просто якісь там обіжені українською владою люди, які просто здають тих чи інших громадських активістів, ветеранів АТО, родичів ветеранів АТО і людей з проукраїнською позицією. Це якраз важлива інформація. Я переконаний, що ті люди, які перебувають на окупованих територіях, вони прекрасно і так знають, що шукають окупанти, а це радше, напевно, такі інформація для того, щоб ми, люди, які перебуваємо по іншу сторону під контролем уряду України, розуміли, що переживають зараз наші українські люди на тих окупованих територіях. Нагадую, що спілкуємося з Костянтином Денисовим, бійцем Легіону Свободи, який воює зараз на Запорізькому напрямку. Отже, пане Костянтине, чимало впродовж минулого тижня було повідомлень про прильоти по тимчасово окупованому Токмаку. Це раз. А по-друге, ми постійно якусь тут з'являється в інформаційному просторі інформація про те, що та от окупанти вже ще трошечки там з Токмака, з Пологи будуть відступати десь в район Мелітополя. І з одного боку така масові прильоти, масова бавовна, вона якби їх може підштовхувати до такого відступу, але означає те, що вони там є. Чи фіксуєте ви якісь рухи в сенсі відступів росіян, чи такого і навіть близько немає? Дивіться, є ситуація така, з'являється періодична інформація, да, дійсно, було там, що нібито вони якісь проміжні блокпости поприбирали довкола цих громад. До цього треба відноситися дуже обережно. Вони іноді починають ротацію своїх військ або виводять їх з певних громад, таким чином вони просто перевіряють місцеве населення, як воно буде реагувати. Тому що буває так, що вони вийшли з якоїсь громади і починають виходити або люди з-підпілля, або люди з проукраїнською позицією починають збільшувати свою активність, потім вони там повертаються і починають відповідно репресії. До цього всього треба дуже уважно відноситися. І були навіть випадки, коли певні, ми ж теж Легіон Свободи не тільки фронтову ситуацію інформаційно моніторить, виступали певні спікери по центральним телеканалам і казали, там окупанти вийшли. Люди починають туди повертатися, їм на голову міни летять, і тут же після цього заходять Росгвардія, починає репресії. Стосовно Пологи Токмака, там є військова інфраструктура, яка активно використовується російськими окупантами. Тому говорити про те, що вони там звідти підуть, чи будуть добровільно уходити, ну це питання таке дуже складне. Я ж кажу, що з огляду самперед на те, що там є для них зручна військова інфраструктура. До речі, Генеральний штаб нас повідомляв про пересування ворога на лівобережжі Херсонщини, тому що так чи інакше ми Херсонську область, частину Донецької, розглядаємо у комплексі з Запорізьким напрямком. То там говорилося про те, що з Нової Каховки і Каховки окупанти начебто готують відступ у Нижні Сірогози. Це якраз населений пункт, який також на межі між Херсонською і Запорізькою областю. Однак уже на наступний день з'являється інформація від речника Таврійського оперативного командування про те, що це може бути пастка. І в мене, чесно кажучи, от якраз і виникло таке, знаєте, ну нерозуміння, як це так. Генеральний штаб повідомляє одне, а от речник на наступний день каже, що це може бути пасткою. Ну, дивіться, зараз дуже багато інформації від різних спікерів. Я іноді, ми з хлопцями дивуємося, коли ситуацію навіть на Запорізькому напрямку починають коментувати люди, які сидять в Миколаєві, в Одесі. Я їх всіх надзвичайно шаную, вони всі високоповажні при високих погонах, але вони трошки не по тому напрямку. Я ж кажу, ми аналізуємо те, щоб безпосередньо бачать наші хлопці і вже, я ж кажу, плюс до того, повертаючись трошки назад, те, що я казав, що росіяни, вони ще, ну, подорослішали, порозумнішали на Запорізькому напрямку, і вони зараз використовують різноманітні махінації і ходи для того, щоб і промацувати обстановку на окупованих територіях, і якби вчиняти ті чи інші дії, тому тут треба бути надзвичайно обережними. Продовжимо говорити про безпілотну авіацію ворога, тому що в одному зі своїх нещодавніх інтерв'ю ви, пане Костянтине, говорили про те, що із дронами, от я вас зацитую, із дронами біда з боку застосування їх російською армією. А що ви мали на увазі? Що означає біда? Їм підігнали багато дронів і різної модифікації, різного призначення. Ті наші хлопці, які, скажімо так, відслідковують і займаються цим питанням, вони бачили такі незвичні моделі дронів, які
по-перше, летять на нестандартній висоті, по-друге, не настільки гудять, ну, я так грубо просто кажучи, як ми звикли, і наносять дуже багато шкоди, зокрема, такої шкоди, що скидують всякі самопальні вибухові пристрої на оці всі газогони, водогони, лінії електропередач, які потім їздять розміновувати комунальники, в тому числі під охороною українських саперних підрозділів, або українські сапери потім змушені це все розміновувати. І росіянам є декілька, ми знаємо, таких російських нібито волонтерських ініціатив, які регулярно збирають гроші і купують сюди саме на запорізький напрямок окупаційним військам дрони. Тобто ось ці насмішки над їхньою волонтерською діяльністю про те, що там, ну знаєте, багато таких випадків буває, що типу оголосили збір, не змогли його закрити росіяни, все там, нуль рублів скинули, вони закривають збір, і там часто, я бачу, в пабліках насміхаються з цієї причини. На запорізькому напрямку це зовсім інакше виглядає, так? Ну, знаєте, кудись їдуть балалайки і баяни, а на запорізький напрямок безпілотники. Ну, да, є, як я ж кажу, що ну, вони активно їх дуже використовують з метою розвідки, наведення на позиції українських захисників, тому, ну, треба віддати, ну, треба з цим, і ми неодноразово піднімав я питання, хлопці просили озвучити, що дуже потрібні протидронові рушниці. Це з ними, це дуже велика потреба, тому що, ну, треба боротися з цими дронами, бо інакше просто на голову нашим хлопцям будуть сипатися і всякі самопальні вибухові пристрої, будуть вишуковуватися їхні позиції. Це ж наша ж мета — зберегти кожного солдата. Ми ж не росіяни, які методом Жукова просто сотні тонн гарматного м'яса женуть на позиції ворога. Пане Костянтине, є прохання до вас трішечки, можливо, прибрати гучність на вашому пристрої, тому що от коли я ставлю запитання, пишуть люди, що трішки повертається, так би мовити, звуком сильнішим, для того, щоб ми могли далі продовжити гарну бесіду. Трошки прибрав. Дякую величезне. Отже, поговоримо про установки С-300, якими ворог частенько кошмарив Запоріжжя, сам обласний центр. Зараз теж прилітає по Запоріжжю, однак, чи працюють вони так само, С-300, цими установками? Чи вони змушені були в силу того, що ми вже здатні діставати глибше до їхніх установок, перемістити їх деінде? Ну, вони теж в плані обстрілів, у них вінігрет, вони шахіди запускали, С-300. Зараз, ну, повибували, да, дійсно, багато пускових установок, але, тим не менше, вони постійно є загроза обстрілів на території певних громад, у них там, скажімо так, скупчення цих ракетних установок. Крім того, вони ж активно інші типи, різні типи ракет підлаштовують під ці пускові установки. І тут, якби, да, вони дошкуляють Запорізькій області. Але я вам скажу, знаєте, якщо казати про ракетні обстріли, то Запоріжжю значно більше дошкуляють так звані корисні коригувальники, які одразу після обстрілів публікують місця прильотів. Отак один дуже відомий колишній заступник міністра МВД виклав місце прильотів в Запоріжжі місяць тому. Росіяни подивилися, зрозуміли, що вони трошки не добили. І через місяць вони все-таки влупили туди, куди їм треба. Тому що ця людина їм просто скоригувала прильот. І так було вже неодноразово. Крім того, буває, люди іноді свідомо чи несвідомо просто коригують місця, куди росіяни потім стріляють своїми ракетами, або колишні працівники тих чи інших підприємств, ми так підозрюємо, наводять російські ракети, зокрема, на трансформаторні підстанції. Це додаткове нагадування, яке ми оголошуємо спочатку широкомасштабного вторгнення, яке полягає у тому, що, друзі, два прохання. Перше, не говоримо про переміщення українських сил, не фіксуємо їх на відео та фото. А друге, це не викладаємо, тим паче, у режимі реального часу наслідки прильотів. Через деякий час відповідні органи, які на це повноважені, вони повідомлять, де що прилетіло, якщо в цьому буде потреба. Від нас просто-напросто потрібно бути більш стриманими. Ось таке, напевно, додаткове звернення на основі ваших слів.
Да, з вашого дозволу ще хотів підняти одне питання в плані інформаційної безпеки. Неодноразово вже казав, у кого родичі потрапляють в полон або зникають безвісти, не публікуйте їхні дані в соціальних мережах, тому що росіяни все це моніторять. Ви знаєте, вже ж речник навіть протиповітряних сил в нас сказав, що вони моніторять соцмережі. Потім знаходять інформацію про зниклих безвісти, починають шантажувати родичів, видурювати з них гроші. До нас так зверталося декілька родин, які в інстаграмі виклали інформацію, потім їм якісь жуліки дзвонили і предлагали ні за дорого зв'язатися з їхніми чоловіками, які нібито сидять у них в полоні. Тому от інформаційна гігієна українців, на жаль, шкутильгає, причому на обидві ноги, і тут треба бути уважним, тому що росіяни, вони ж не бовдори, розумієте, вони все моніторять, відслідковують. Я вам даю гарантію 200%, що вони зараз сидять і дивляться цей ефір. І вишуковують, хто що де скаже, якби де щось буде, якесь необережне слово, все вони моніторять і відслідковують, у них на то сидять цілі підрозділи. Давайте їх трошечки тоді полякаємо словами нашого главкома Валерія Залужного, який в інтерв'ю виданню The Economist сказав, що зараз росіяни переміщують свої логістичні центри за лінію 80 кілометрів, відповідно пристосувавшись уже до роботи українських хаймарсів. Втім, ми бачимо далі бавовну на запорізькому напрямку, а що відбувається із запорізьким напрямком? Вони не встигли просто перенести свої боєприпаси в інші місця, чи вони легковажать із цим? І відповідно ми знаємо всі ці місця і просто далі будемо по них лупити, якщо вони їх не переміщають далі? Дивіться, по-різному буває, вибувають їхні пускові остановки, залишимо це в секреті. Головне, що їх стає менше, і це зменшує небезпеку того, що на голови мирних запорожців полетять ракети. А буває іноді, я не кажу про пускові установки С-300, є випадки, коли по п'яні, по безалаберності росіяни на запорізькому напрямку втрачали свою техніку. Я думаю, що після війни ми опублікуємо якийсь такий збірник гумористичних оповідань про приключення ваньків на території Запорізької області. Ну, зараз воно якби трошки недоречно, потім, я думаю, все це вийде великим тиражом, тому що були дуже цікаві історії. Зокрема, з бурятами, що вони відчебучували в перші дні вторгнення на територію Запорізької області. Ну, пане Костянтине, в такому випадку на завершення запитаю вас щодо радіоперехоплень, тому що спілкуючись із нашими бійцями, які були на правобережжі Херсонщини, всі відзначали, що в радіоперехопленнях росіяни все прекрасно розуміли, що буде, яка доля їх чекає. Якщо говорити про запорізький напрямок, є якась елементи паніки, елементи розуміння свого критичного становища чи ні? Давайте так, я скажу, що у росіян, які це чудово розуміють, у них є всі можливості здатися в полон українським захисникам і тим самим облегшити свою участь. Це буде найкращий варіант, є чат-боти СБУ, є можливість вийти до найближчого українського блокпоста, скласти зброю, здати всі свої явки, ставки, паролі, шифри, отримати 10 років в'язниці і собі там відбувати і в Україні, ніж просто загинути гарматним м'ясом, знаючи, що в них за спиною стоять кадирівці чи загороджувані загони, які просто їм будуть стріляти в потилицю, якщо вони почнуть повертатися назад.